Вітаю на відкритому час новин. Для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події Дніпра та регіону далі у випуску. Відключене опалення, перекритий газ та напівзручні коридори. Мешканці гуртожитку у Дніпрі воюють з власником будівлі за дах над головою. Ще один пам'ятник Тарасу Шевченку з'явився на Дніпропетровщині. Бюст українському письменнику встановили в Обухівці. 15-метровий прапор України із суші. У Дніпрі встановили новий гастрономічний рекорд. Безцінний подарунок. До 30-ї річниці Незалежності України Дніпро отримав унікальну колекцію марок, яку передала родина американського професора українського походження. І про це та інше більш детально. Життя немов у пеклі. Мешканці гуртожитку у Дніпрі воюють з власником будівлі за дах над головою. Відключене опалення, перекритий газ та напівзруйновані коридори. У такий спосіб, за словами жителів, власник будівлі намагається їх виселити. Той каже, усе це наклеп. Про протистояння, яке триває не одне десятиліття, далі в сюжеті. Он нам отрезал отопление, мы уже говорили, отрезал сливы, отрезал газ, все, что только можно было. Довел пятый этаж до убийственного состояния, вот тут нас все позаливало. Ми спали під целофановими одіялками. Любов Сосніна мешкає в гуртожитку майже 40 років. Та за цей час, каже, жодних змін на краще. Тому пристосовуються, як можуть. Але це, одноголосо кажуть мешканці, не життя. Коли йдуть дожди, прямо з цієї труби і з потолка капає. Ми навіть бедра підставляємо. І от це, от, воно не ремонтується. Хазяїн сюди не ходить, не смотрить состояние. Гуртожиток на Артаківській 27 раніше знаходився в комунальній власності. Згодом його приватизували. Мешканці зберегли рішення міськради за 2002 рік про дозвіл на відчуження будівлі одній з приватних фірм. Теперішній власник Дмитро Скорик, кажуть мешканці, намагається виселити всіх. Крім того, тільки на зараз затіяв ремонт ще й без попередження. От я прихожу і вдруг слышу грохот. Це на моїх глазах все це розрушилось, все це бахнулось. Я не знаю, що мені чекати. Из этой трубы, газа, змею или горячей воды, он на меня вылез с пятого этажа. Ведь дыра там стоит полностью на пятый этаж. Здесь был недавно конфликт, он хотел там произвести ремонты. Ну, люди возмущаются, не пускают, потому что нету плана, нету действий никаких. Ну, ведет себя агрессивно, начал вибивати двери, ми визвали поліцію. Люди переймаються за своє життя через аварійність будівлі, а всі сутички з власником гуртожитку записують на відео. Ти кого сидиш? Тебя, ти ж... Меня за что? Я так... За то, що тебе ремонт делали? За то, що вони вивели двері? Где ремонт? Які саме ремонтні роботи проводять у будинку, підрядники на камеру так і не розповіли. Ось не можемо відчинити. А чого? Тому. Це не пояснення. Пояснення. Чи можете хоча б через двері нам розказати, які ремонтні роботи ви наразі робите? Ні, не можемо. Ми дуже зайняті. Відмовив журналістам у зустрічі власник будівлі. Дав коментар лише телефоном. Переконаний, всі його дії законні. І що, вбивають там? Що з ними роблять? Собственник хоче відновити комунікації. Для цього він отримав розрішення в ГАЗ. У мене повністю правова позиція. Я нахожусь в правовому полі. На боці Дмитра Скорика – мешканці другого під'їзду, які купили квартири в гуртожитку. Ці мешканці не укладали жодного договору найму або оренди, які б надавали їм право користуватися житлом з попереднім власником будинку. Ігнорують всі звернення та вимоги теперішнього власника будинку. На теперішній час у перерахованих мешканців немає ані права користуватися, ані права власності на приміщення, які вони займають. Мешканці гуртожитку, що на Артаківській 27, свого часу отримали ордери на свої кімнати в обласному управління торгівлі. При заселенні віддавали їх на зберігання коменданту. Зараз документи зникли і довести їх існування жителі не можуть. Право на проживання їм дає тільки прописка. Та й цього, кажуть, власнику замало. У свою чергу дніпровський адвокат Станіслав Ліфлянчик переконує, штамп має свою юридичну силу. Просто народі, взагалі, реєстрації місця жительства, вони просто так не давались. Тобто, вони давались на основі того, що чоловік має право проживати в определеному поміщенні.
И закрепляется право ответственного квартиросъемщика. Это тот, который эту квартиру по ордеру получил. Ну, или комнату в общежитии. Собственно говоря, оттуда и нужно копать, и нужно заниматься приватизацией своей комнаты. Для того, чтобы найти свои ордери на проживание, адвокат рекомендує піднімати архів у міськраді. А от аби мешканці могли приватизувати свої кімнати, краще звернутися до спеціалістів, які допоможуть відстояти права. Та наголошую, покинути своє житло мешканці гуртожитку можуть тільки добровільно. Тож поки що протистояння триває. Оксана Савченко, Денис Крижний, Open News, телеканал «Відкритий». Триста тонн – саме стільки сміття вивезли комунальники Дніпра після святкування Дня прапора та Дня незалежності України. Два дні дніпряни та гості міста гучно та весело відзначали державні свята. А на ранок середи комунальники вже навели лад на основних локаціях, де проходили урочисті заходи. Зокрема, прибрали на площі Героїв Майдану, Січеславській набережній, у сквері Прибережному, а також поблизу облдержадміністрації, де гримів масштабний ярмарок. Працювали більш як 200 чоловік робітників, 16 одиниць самоскидів, 17 одиниць підметалоприбиральних машин і 17 одиниць маленьких таких теж підметалоприбиральних машин. Також виконувалися роботи з миття проїзної частини. Робітники працювали у дві зміни. Перша зміна з 6 ранку до 3 години дня і з 3 години дня до 11 години вечора. Самі розфарбували, самі відмили. У Дніпрі двоє підлітків розмалювали кулю бажань на фестивальному причалі. Хлопець і дівчина приїхали до Дніпра із Синельникова та вирішили залишити на кулі згадку про себе. Проте тільки-но пара подалася з місця творчості, їх затримали правоохоронці. Однак замість штрафу за хуліганство підліткам організували виправні роботи і змусили прибрати своє мистецтво. Герої творять історію. Шлях Слобожанської громади до незалежності, як і шлях України, непростий. Україні зараз 30, громаді – 6. Історія Слобожанської ОТГ розпочалася у 2015-му. І завдяки спільним зусиллям місцевих успіх не змусив чекати. За цей час тут зробили більше, ніж за десятки років до цього. Реконструкція шкіли, спортмайданчиків, зведення нових будівель, розбудова медзакладів. Проте на цьому громада не зупиняється. З нагоди 30-го ювілею Незалежності в селищі Слобожанському урочисто відкрили пам'ятний знак захисникам України. Також до свята організували прапорну ходу та привітали почесних громадян. Козаки, захисники країни у Другу світову, воїни-інтернаціоналісти і наші сучасники, що всю секунду боронять Донеччину і Луганщину. Саме завдяки їм кожен з нас незалежний. У Слобожанській ОТГ українських захисників вважають героями державотворчості. І щоб вшанувати їх з нагоди 30-ї річниці, у самому серці селища громади встановили вічну згадку – пам'ятник захисникам України. Слобожанці з перших днів бойових дій на Сході добровільно йшли захищати державні кордони, щоб щороку святкувати незалежність України. Щоб пам'ятали діти наші і пам'ятали громадяни України, які живуть от тут, є небо, є ці будинки і все остальне. Ми є незалежні, ми є люди, ми є національна нація. Це підтримка наших воїнів, які зараз знаходяться на війні, це згадка згадка про всіх загиблих наших воїнів. Це пам'ять, це наша історія, це наша Україна. Відсвяткувати 30-річний ювілей незалежності України у Слобожанському зібралася вся громада. Синьо-жовтий стяг майорів від новоявленого пам'ятника захисникам аж до святкової сцени. То була прапорна хода. Ми громада-новатор, громада-переможець і, саме головне, ми лідер децентралізації. Якщо ми разом, то ми сила, ми незалежні. І цю незалежність сьогодні треба підтримувати, як би
на всіх рівнях. На урочистостях танцювали гопака і співали українських пісень. Місцевих ентузіастів нагородили грамотами та подарунками. Відзначили й двох почесних громадянок Слобожанської ОТГ. Ми за те, щоб громада була квітучою, красивою, багатою. Добре і щастя вам у кожній родині. Щиро дякую ще раз кожному, хто долучився до цього свята. Воно, правда, прекрасне. Люблю наше Слобожанське. І зичуємо процвітання на багато літ наперед. Попереду у Слобожанської громади безліч амбітних планів. Особливу увагу приділятимуть новоприєднаним територіям. А успіх, кажуть люди, у згуртованості. Адже роблячи щось для себе, розбудовуємо і всю Україну. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Ще один пам'ятник Тарасу Шевченку з'явився на Дніпропетровщині. Бюст українському письменнику встановили в селищі Бухівка з нагоди 30-річчя незалежності України. На церемонію відкриття прийшли місцеві, керівництво громади та прихильники творчості Кобзаря. Вони вшанували українського генія та поклали до нового пам'ятника квіти. Лунає гімн України і у небо піднімають державний прапор. А з вуст молоді звучать вірші Кобзаря. Грає Кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Такий напис прикрашає новий пам'ятник українському класику Тарасу Шевченку. Це видатна подія для мешканців, кажуть в Обухівській громаді. Вся громада чекала відкриття цього пам'ятника, тому що вся молодь, всі люди люблять Шевченка, люблять Кобзаря. І дні Шевченка проводять вся Україна, тільки в Обухівці не проводилися дні, шевченківські дні. А в нас будуть тепер теж проводити шевченківські дні в парку. Одна з перших квіти до пам'ятника поклала Валентина Шатило. Вона вчителька початкових класів із 40-річним стажем. Педагог вважає, в кожній хаті повинна бути частинка творчості великого Кобзаря. В кожній домівці, в кожному класі, в кожного жителя. Ну, я є якась частинка від його творчості. І немислимо Україна без таких геніїв, як Шевченко, як Ліна Костенко і багато-багато інших. На церемонії зібралися місцеві мешканці, керівництво Обухівської територіальної громади та гості селища. Для Обухівської громади це святковий день. Ми будемо відкривати пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Наші діти, всі ми пошану ставимося до цього поета, письменника. І дуже хочеться, щоб на нашій території, нашої громади, було такий хороший пам'ятник. Бюст Шевченка встановили на центральній площі Обухівки. Навколо пам'ятника привели до ладу територію та висадили багато квітів. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Безцінний подарунок. До 30-ї річниці незалежності України Дніпро отримав унікальну колекцію марок. Їх передала родина американського професора українського походження Мірка Полишенка. Про це повідомив у соцмережі міський голова Борис Філатов. Колекція найбільша у світі, адже охоплює останні 120 років історії України. Серед марок є ті, що випускалися за часів Російської імперії, і ті, які були в обігу в період Другої світової. Є радянські марки зі штампами уже незалежної України та екземпляри, присвячені річницям ОУН. Незабаром дніпряни та гості міста зможуть побачити колекцію марок на власні очі. Наші американські друзі, родина славетного професора Мірка Полишенка, Ірма, Орися і Катя передали місту унікальну колекцію марок. Покійний Мірко ретельно збирав їх багато років. Дуже скоро результат праці його життя отримає почесне місце в міській бібліотеці Дніпра. Запрошую наших земляків, гостей нашого міста, прийти до бібліотеки та на власні очі побачити унікальне зібрання. 15-метровий прапор України і суші по-українськи. Виступи спортсменів та гімнастів, медичні обстеження, фейерверк, виставки та фотозони. У Дніпрі у сквері Прибережний святкували День Незалежності з 10 ранку до 10 вечора. Там гудів фестиваль «Be healthy – здоровий ти – здорове місто». Як це було, бачили наші журналісти. Ви там не подобається?
Феєрверк на честь рекорду українського прапору із ролів завдовжки 15 метрів 70 сантиметрів. Подобного рекорда не было. Это уникальный рекорд. На самом деле накатали немножко больше с запасом, потому что это процесс, который, знаете, невозможно до конца просчитать. Но тем не менее рекорд установлен, ребята все довольны. 8 поварів готували роли добу, а потім 5 годин крутили. Далі ще майже 2 години нарізали їх та викладали на столи. В первое время было легко, конечно, потом уже начала спинка побаливать. А так я уже привык к работе, и работа пошла легче. То есть сам процесс вылаживания пошел легче, мы приспособились. Тут 80 кілограмів ролів, 12 тисяч шматочків. Жовтий та синій рис – це натуральні фарбники, каже керівниця сушистів Валентина Лук'яненко. Риби здесь нет, с рыбой опасно, солнце, улица, это овощные роллы, здесь покрашенный в голубой, в желтый рис, здесь твердый сыр, специально не мягкий, который используется обычно в суше, для того, чтобы не плавился и не тек, и не терял форму на природе, он тоже голубой, желтый и овощи. Доки роли викладали, натовп терпляче чекав. Тепер їх роздають. Кожному на тарілку кладуть по 4 шматочки. Смачно? Так! Ждали полчаса. От. Роли вкусні. Спасибо поварам. Отличний праздник, отличне шоу. Все понравилось. Очікуючи прапора із ролів, можна було послухати відомого українського психолога Дмитра Карпачова. Некоторые в 30 лет не до конца понимают, кем они хотят в этой жизни быть. Соответственно, все разговоры на тему, куда вы пристроить ребенка, и требования от него, ты давай определяйся, кем ты хочешь быть, они, на мой взгляд, преждевременны. И обстежите своих детей у педиатров. Ну, сейчас мы девочку послушаем, потом тебя послушаем, потом мальчика послушаем. Лікарка-педіатр Олена Агафонова приймала дітей з 12 до 18. Говорить, вона та невролог за цей час обстежили понад 60 дітей. Було багато дітей з патологією желудочно-кишечного тракту, я маю в виду, це вже діти дошкільного віку, це були гастроентерологічні проблеми, це болезні желчного пузиря, печені. Було багато дітей, просто ті, які батьки просто хотіли, щоб їх подивилися і сказали, що у них все в порядку. А тут люди безкоштовно перевірялися на гепатити та ВІЛ. Результати – за 15 хвилин. Сергій прийшов на фестиваль з дружиною розважитися. Побачили намети медиків і, каже, вирішили здати кров, щоб переконатися, що здорові. Дуже добре дівчатки зробили, дівчатка зробила. Просто безболезненно навіть. Тобто я навіть не услышав, як палець укололи. Директорка лабораторії, чиї співробітники тестували дніпрян, говорить, до них аншлаг. Такої кількості бажаючих здати аналізи вони не очікували. Проте перевірили всіх. Тим, чиї результати виявилися позитивними, порадили обстежитися ще раз та звернутися до лікаря. Ми виконали 249 тестів, при тому гепатити В і С і ВІЧ. Тобто це виходить десь около 800 тестів. И по статистике получилось где-то процентов 5 выявляемости. Люди не ожидали, не знали. То есть для многих это было новостью, то, что они носят гепатиты. Больше гепатитов С. Загалом фестиваль «Біхелсі» у сквері Прибережний відвідали понад 7 тисяч дніпрян та гостей міста. Їли, дивилися виступи спортсменів, танцюристів, перевіряли здоров'я, гралися, фотографувалися, слухали пісні, милувалися виставками. Кожен знайшов собі заняття до душі. Галина Ізмайлова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 42. Саме стільки нових інфікованих на коронавірус зареєстрували на Дніпропетровщині за минулу добу. Найбільше хворих у Покрові, Дніпрі, Нікополі, Кривому Розі та Новомосковську. У той же час одужав ще 21 мешканець регіону, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. В Україні за останню добу зафіксували ще понад 700 недужих. У списку антилідерів – Одеська, Запорізька, Тернопільська, Чернівецька області та столиця. В Україні за добу вакцинували понад 20 тисяч людей. Першу дозу отримали більш ніж 8 тисяч українців, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я.
Тих, хто відстоював та боронив незалежність України, нагородили у Дніпрі. Медалі захиснику вітчизни, рятівникам людства та 30 років незалежності отримали ветерани АТО, учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та воїни-інтернаціоналісти. Державною відзнакою орденом «За мужність» нагороджений Едуард Зебін посмертно. Він загинув 30 листопада 2016 року від поранення в голову під час мінометного обстрілу біля Авдіївки на Донеччині. Медаль передали матері та сину загиблого. Присутні хвилиною мовчання вшанували полеглих за свободу і цілісність України. Загалом відзнаки отримали 29 ветеранів. Я боєць батальйону «Айдар». У 14-му році в липні ми поїхали на схід України на своєму авто зі своєю гвинтівкою. От, в 15-му році мене поранило. Дуже добре, що пам'ятають за людей. Я бачу тут цих хлопців, які реально були поранені, були в бойових діях участвували безпосередньо. То це дуже приємно, що влада не забуває, що вони відзначають, хоч запрошують. Вже на протязі багатьох років ми збираємося і накануні, і після Дня Незалежності, і награждаємо героїв України, які своє время виповнили свій воїнський долг. Це чорнобильці, це афганці, це ветерани АТО. Всі з них во время несення своєї служби, во время виповнення воїнського долга, отримали ранення, отримали контузії, отримали різні заболівання. Військова частина у Черкаському отримала принтери та електрогенератор. Така допомога надійшла від Дніпровської міськради до святкування Дня Незалежності України. Чиновники та Збройні сили співпрацюють вже 5 років. Раніше купували військовим комп'ютери та іншу оргтехніку. Відремонтували частину боксів, де зберігається техніка. На цих принтерах вже за кілька годин будуть друкувати. У частині є оргтехніка, та часом їй не вистачає, аби роздрукувати всі необхідні документи. Тому цим 5 новеньким копіювальникам швидко знайдуть застосування. Оргтехніка необхідна нам для чого? Для того, щоб своєчасно відпрацьовувати якісь поставлені завдання, якісь телеграми, заохочення, все, що є в нас в Збройних силах України. Знайдуть роботу у військовій частині і надпотужному електрогенератору. Його встановлять у штабі на випадок відключення електроенергії. Світло дуже важливо для нашої роботи, тому що ми не зможемо без світла передавати потрібну інформацію і доводити її командиру. Принтери та електрогенератор – це не вся допомога від мерії Дніпра. За останні 5 років тут відремонтували 3 будівлі, де зберігаються автівки та техніка зв'язку. Капремонту потребують ще 6 споруд. Сховища течуть, в сховищах піднімається температура, влага. І сам метал, він ржавіє швидше, ніж під час звичайних домашніх умов зберігання. У міськраді, кажуть, допоможуть із цією проблемою. Головне – закласти гроші на ремонт в міському бюджеті на 2022 рік. На 2022 рік вони вже подали заявку, так називаємий бюджетний запит. Він в настояще час нами отрабатывается для того, щоб заложити гроші на фінансові 2022 год. И опять-таки там в основном идет покупка строительных материалов. Олександр Тушченко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Обов'язки міського голови Кривого Рогу виконуватиме Юрій Вілкул. Олександр Котляр, секретар міськради, на якого були покладені повноваження керівника міста, подав у відставку до початку позачергової сесії 25 серпня. На пленарному засіданні депутати провели екстрене голосування. 32 голоси із 33 віддали за екс-мера Кривого Рогу Юрія Вілкула. Тепер він секретар міськради і, відповідно, виконуючий обов'язки мера. Раніше він очолював місто протягом 10 років і зараз керуватиме Кривим Рогом до проведення наступних виборів.
перший день змагань у Токіо і перша перемога нашого земляка. Пловець Антон Коль із Дніпропетровщини виборов срібло на Паралімпійських іграх. Нагороду здобув на дистанції 100 метрів на спині. Перше місце посів спортсмен із Ізраїля, третє – італієць. Про це повідомили в обласному департаменті молоді та спорту. Антон Коль – багаторазовий призер Паралімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи. Нагадаю, Паралімпійські ігри 2020 проходитимуть у Токіо до 5 вересня. Учасники розіграють медалі у 22 видах спорту, українські спортсмени – у 15. Дніпропетровщину представляють 20 спортсменів. На цьому у мене все. Нехай у вас буде якомога більше життєвих перемог. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим і нехай щастить!